56 порушень загалом, з них 15 грубих. За півтора місяці роботи в новому році працівники Хмельницького рибоохоронного патруля склали 26 актів за фактами порушень. У браконьєрів вилучили близько 3 кілометрів заборонених сіток. Вилучено майже 3 кілометри заборонених знарядь лову. Вони всі знаходяться на складі Хмельницького рибоохоронного патруля та будуть знищені відповідно чинного законодавства. Також нараховано збитки на суму 18 760 гривень. Окрім контролю за водоймами, працівники патруля інспектують і ринки. 6 порушень виявлено на ринках області та стихійних місцях, де реалізовують водні біоресурси. Карп, карась, окунь, судак. Це не було документації на ній? Так, не було відповідних документів, які підтверджували законність придбання даних водних біоресурсів та сертифіката якості, які видає Держпродспоживслужба. Зимова пора – важкий період для водних біоресурсів, оскільки зменшується кількість кисню у воді. Тому рибпатруль разом із небайдужими рибалками прорубують ополонки, аби повітря потрапляло під лід. Хмельницьким рибоохоронним патрулем на водоймах області не було виявлено фактів задухи риби. І також нашими працівниками спільно з суб'єктом господарювання та небайдужою громадськістю проводяться факти щодо попередження даних явищ. Прорубуються ополонки, вставляються снопи з очерету з метою уникнення даного негативного явища. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, головні новини Хмельниччини.